Анна Фоміна – керівниця Центру раннього медико-соціальної реабілітації дітей з органічним ураженням нервової системи. Він розташований на базі колишньої дитячої міської лікарні. Жінка розповіде, вона починала свою роботу тут багато років тому – санітаркою. Каже, заклад десятиліттями не ремонтувався. Взимку було холодно, темно та незручно як медикам, так і пацієнтам. Тепер радіє, каже, будівля змінюється на очах. Дуже терапевтично важливо, коли дитина і їх батьки, особливо це стосується дітей з ограниченими возможностями, то есть дети-инвалиды, да, когда они находятся в условиях соответствующих, то, конечно, и терапия проходит намного быстрее и эффективнее. Ремонт в центрі реабілітації розпочали минулоріч. За півроку повністю капітально відремонтували праве крило приміщення. Замінили проводку, двері та вікна, облаштували нову систему опалення, придбали нові меблі та запустили ліфт, який не працював майже 30 років. Коштом міського бюджету придбали і потрібне для центру медичне обладнання. Відділення немає аналогів в області не за оснащенням, не за набором кадрів, які тут працюють. Зручно для мешканців, для добирання, воно в центрі міста, тому має можливість кожен мешканець міста потрапити до цього відділення. Це зручно для батьків та дітей, які проходять тут лікування. Потреба у центрі ранньої медико-соціальної реабілітації дітей з органічними ураженнями нервової системи дуже велика, каже Сергій Зазуля, керівник центру первинної медико-санітарної допомоги, на базі якого розташована реабілітаційна установа. Щороку там приймають понад 1000 маленьких пацієнтів. Тут є можливість їм пройти повний курс лікування, причому це дневний стаціонар. Вони тут не знаходяться круглосуточно. Їх сюди батьки приводять. И они целый день принимают лечение, а потом их забирают домой. Тобто вони від сім'ї не відриваються. Безпечні та комфортні умови в лікуванні дітей з органічними ураженнями нервової системи дуже важливі, наголошують медики. Тому зараз ремонтники активно працюють вже в лівому крилі центру реабілітації. Тут планують зробити вхід з навісом і хол, відбудувати зону для прийому пацієнтів, відремонтувати кабінети і впорядкувати прилеглу територію. Цьогоріч на капремонт з міської скарбниці витратять 4 мільйони гривень. Завершити всі роботи планують у вересні. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».